Тож, вітаю! Сьогодні в нас буде спілкування про цю кавомашину Lolita Nita, але в більш технічному стані. Розповім про, скажімо так, особливості і косяки конструкції, де тут що може статись і що стається з часом. Цей приклад у нас кавоварка 22-го року, в гарному стані, наче від німця, але, звісно, німець, як завжди, сказав не всю правду. Але так, наперед, з цією машиною більшу частину все окей, це не важкий випадок, це легкий випадок. Але при тому розповім в цьому відео, що як буває, де що дивитись, якщо ви, звісно, будете розбирати свою машину колись. То так, поїхали, починаємо. Тож, слабкі місця, наскільки слабкі, я думаю, логічно. Тобто накип збирається у бойлері, з часом цей бойлер потребує розборки чищення, бруд збирається на ситочку, на оцьому розподілювачі, металевій шайбі. Що з часом буває, якісь ущільнення починають текти, але це скоріше виняток. Перш за все, вас накип оці дві половинки роздавить між собою, скажімо так. Тобто ви зрозумієте. По-іншому, досить надійна конструкція бойлера, тут запитань немає. Помпа дуже часто, відносно часто потребує заміну. Якщо ви міняєте на такий китайський мусор, як цей Олап, то буквально за піврочку, може швидше, ця ерунда буде потребувати заміну знову. І ставте ульку собі. Щоб не мати клопоту, або X5, або EP5 на ваш смак. Так, отак виглядає рама. А в чому тут запитання, якщо тече, тобто ви заливаєте брудну воду, а вона починає ржавіти. Це теж знову-таки логічно. Тобто не заливайте брудну воду. І бойлер вас буде жити довго, і рама буде в гарному стані. Тут наче все нічого. Кавомолка, ще її буду знімати, оглядати, бо вона теж є слабким місцем на цих кавомашинах. І там з часом, з великим пробігом, я думаю, понад 10 тисяч порцій, ротор стирається, щітки стирається, ще може редуктор з ладу виходить, там пластмасові шестерні. То час від часу ці кавомолці все ж треба ТО, тобто розбирати, оглянути. Мотор не дуже дорогий, в принципі, можна десь за 80 євро здобути. Тобто навіть якщо у вас щось стається з вашим мотором, теоретично можна його замовити собі, замінити. Є такі в продажі і в Німеччині, і в крайньому випадку в Англії. Щоб здобути кавомолку, нам треба зняти регулювальний гвинт, він на двох саморізах. Потім, певне, це по вашому бажанню, можна оцей циліндр з верхнім поршнем. Контейнер для зерна, коротше кажучи, з верхнім жорновом, маю на увазі. Викрутити, дістати, потім відкрутити вихід, потім відкрутити провода. Коротше кажучи, досить цікава конструкція. І 3 гвинта ще будуть тримати нашу кавомолку. Цікаво, досить заморочливо, але... Дивіться, цю кавомолку вдалося здобути, просто від'єднавши провода. Є різні версії цих кавомашин, навіть якщо вони виглядають однаково, це наче 22-го року чи щось около того. То тут свіже, тут воно вже трохи додумано, можна зняти так. Наскільки я пам'ятаю, на минулих в мене так не вдавалось, хоча можу помилятись. Коротше кажучи, просто раз, два, третій гвинт тут від'єднав і спочатку кріплення регулятора. Потім видвинув оцю скобу, вона там буде вам заважати. Трохи підняв догори, від'єднав один кабель і інший. Тепер кавомолка у нас в руках. Ми можемо її оглянути. Ця в досить таки гарному стані. У нас цікавий стан ротора. Він в гарному стані. Тобто на ламелях нема вироботки, тобто вони пласкі. Це просто суперово. Є велика надія, що із щітками все окей. Краще їх не здобувати. Коротше кажучи, вони непростої конструкції. Я в одному варіанті, була у мене інша кавова машина, там я їм, здається, пошкодив. Хоча там була вироботка на роторі, просто я не знаю, замітна візуально. Так що навіть якщо я пошкодив ті щітки, то врятувати її все одно б не вдалося. Все одно то була заміна, але
лишній раз не чіпайте. Якщо головний показник все одно у вас оцей ротор, якщо він в гарному стані, а цей в гарному стані, тобто от такий самий, то мої поздоровлення, все окей. Так, викрутимо тримаючий гвинт, знімемо контейнер зерна, пропилососом внутрі, потім викрутимо ці гвинти, подивимося на редуктор, в якому він стані. Так, цей процес я роблю. Для простоти можете просто рахувати кількість обертів. Ну от, сліди кави внутрі є, попилососити її точно варто. Води нема, але просто стара кава внутрі кавомолки існує. От її зараз ми і здобудемо. Є таке, тепер давайте відкрутимо редуктор. Подивимося, що ж там у нас внутрі. Ну, я так вгадую, звісно, що все буде окей. От, але якщо у вас інший, більший пробіг кавомашини, то все може бути. Тобто ніколи вам це не зашкодить провести ревізію. Ага, єдине, що оцей гвинт, він гвинт, а то саморізи, то з часом, якщо він закисне, ви йому можете зірвати голову. От тут є проблема, чесно кажучи. Якщо ви так зробите, то у вас кавомолка вже буде триматися на двох гвинтах, і це є погано. Вона, велика вірогідність несоосності, скажімо так. То майте на увазі. Якщо гвинт не подається, можливо, не варто лізти в ті місця, де склався такий би трабл. Тут є цікаво, давайте дивитись. Оці сліди – це пластик від цієї шестерні. Тобто, конструкція недосконала, як мінімум, на цих кавоварках, кавомашинках, коротше кажучи. Шестерня має великий знос. І мені підписник це рекомендував, це не моя ідея, я повністю його підтримую. Тепер час від часу треба розбирати кавоварочку і змащувати мастилом для пластикових передач. Бо ви бачите, в чому ситуація, що тут металевий шкіф, який крутить в нас велику шестерню. Ото є проблема. То зараз я це змащу. Нам лишається зібрати всю конструкцію докупи. Що ми і робимо? Перший запуск, нагрівання пішло. Давайте вімкнемо помпу. Є. Гарячу воду теж перевірив. Зараз щось приготуємо. Кавомолка, до речі, теж працює. Це запуск кавомолки. То що нам заважає? А нічого. Давайте. Зараз завантажимо в кавомолку зерна. Так. Засипав. Нам треба ваги. Так, ваги в нас є. Так. Витираємо ріжка. Так, трохи далі, щоб всім було видно. Так. Таруємо ріжка. Ваги. Так, тільки щоб воно якось стояло чітко. Да, є. І щось милим. Кавомолку затягнув повністю. Певно, ми оце знищимо, бо досить повільно меле, це буде too much за мілкий помол. Так. Це теж буде не дуже то крупний, дивлячись на це, але при тому спробуємо. Можливо, нам і вдасться. Так. Да, тут трохи оця конструкція цікава, коли насипаєте трохи мимо ріжочка. Так, кава закінчилась, судя по звуку. Це 17 грам. Вирівнюємо. Краще б мати вирівнювач. В принципі, якщо у вас тільки темпер, теж можливо. Є. Так. Що, невеликий пролив. Заряджаємо ріжочка повністю. Довертаємо його. Так, таруємо ваги. Так, оп, і вперед. Дивимося.
Ну, да. За мілкі помови. Бачите, манометр вискочив аж за зелену зону, це дуже мілко. Так, регулюємо. Друга спроба. Отак, звісно, на вживаних кавомашинах, поки знайдеш це стартовий рубіж, доведеться погратися. Так, дивимося. Ну, меле явно швидше. 13,4. Це до 15 доб'ємо чи коло того. 15,7, добре. Не будемо перебирати з цим, дивлячись на наш досвід. Так. Так, знову пролив. Є. Ріжочка. Оп. Час. Час, я сказав. Є. Ну. О, ми близькі до нашої... проскочили. Ну, тиск на максимумі, тобто ми повинні робити ще меншим, але ми вже близько до наших вірних налаштувань, і третя спроба буде ідеальна. І поїхали. Так, пролив, чашечка затарована, час і тиск. Дивимося. О. Нормуль. Навіть можна трохи сильніше затягнути, але це... я 14,3 грама, і не знаю, сказав, не сказав, зробив, то трохи менше. І за рахунок цього теж протік води став більш швидкий. Тобто ми плануємо, давайте так, 25 секунд. Та ідеально, до речі, для цієї кави. 25 секунд, 40 мл, міцне, гарнюче еспресо. О! Це якраз то, що нам і треба.